Цього тижня ми розпочали вакцинацію проти поліоміеліту. На сьогоднішній день достатній кількості в нас є вакцина проти поліоміеліту, є інактивована і є також оральна вакцина. Прошу батьків з розумінням віднестися до цього питання, до вакцинації проти поліоміеліту. Спілкуйтеся з лікарями, радьтеся з лікарями. Хмельничанка Ольга вакцинує свого сина від поліоміеліту вже вдруге. Жінка впевнена, хворобі краще запобігти. Якості вакцини довіряє. Каже, у малюка після щеплення не було жодних побічних ефектів. Ми робимо вже другий раз. Місяць назад ми перший раз робили, а це вже робимо другий раз. Я вважаю, що в нас зараз потрібно робити прививки, тому що я хочу відчувати, що дитина хоч в чомусь буде захищена. Тому що, життя непередбачуване і невідомо, що буде завтра. А лікарі доповнюють, наразі поліоміелітні вакцини не мають протипоказів. За словами медиків, робити щеплення можна усім малюкам без винятків, навіть із хронічними хворобами та алергією. Для такого щеплення є тимчасові протипокази, острі захворювання. Якщо дитина перехворіла, після хвороби ми робимо щеплення. По одужанню. Щеплення робимо по одужанню. Алергія – це протипоказання? Це не є протипоказом, але ми ці щеплення на фоні алергічних реакцій робимо обов'язково, ці щеплення на фоні антигістамінних препаратів. Та попри усі твердження медиків про безпечність вакцин та необхідність додаткових щеплень, в області, як і в Україні, загалом залишається чимало противників масової імунізації. Кажуть, і дотепер у них запитань більше, ніж відповідей. Під час першого туру вакцинації начальник управління охорони здоров'я міста Хмельницького заявив, що Міністерство охорони здоров'я України вперше взяло на себе відповідальність за вакцинацію. То у мене питання, а що раніше відповідальності не було? А якщо така відповідальність вперше, то у чому все ж таки вона полягає? Відповідей немає, а проблеми вже з'явилися. У Київській області зафіксували дитячі смерті, які батьки пов'язують саме з вакцинацією проти поліоміеліту. Однак у Міністерстві охорони здоров'я зв'язок смертей та імунізації в черговий раз заперечили. То ще не стимуть високопосадовці хоч якусь відповідальність за приховування інформації або її недостовірність, питання знову відкрити. Щоправда, якщо це і справді так.